Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цій порі. Сьогодні мій співрозмовник, викладач східних танців Антоніна Недбайло. Тож починаємо розмову. Вітаю вас. Добрий день. Напевно, почнемо з головного. Чим вас захопив схід? Ну і чому саме східні танці? Ну, як можливо багатьох у нашій країні, перше це було серіал «Клон». Я якраз була вагітна, дивилася серіал, дуже мені подобались ці всі танці, якась містика. І чоловік подарував мені диски, тоді ще були DVD. От, з уроками східних танців. І я намагалася по відео повторювати щось. І дуже мені сподобалася ця магія сходу. От. А трохи пізніше я жила в іншому місті. У нас відкрилася школа східних танців. Моя кума запропонувала мені спробувати. От. Ми пішли вдвох, і так вона трошки походила і залишила, а я от залишилась східними танцями майже на все життя, мабуть. Тобто все розпочиналося з серіалів, так? Так. Але окрім східних танців, от що на сьогоднішній день в Сході захоплює найбільше? Я розумію, що це східні танці, але все ж таки культура, можливо, так? Можливо, якісь східні країни, от, чи наскільки взагалі от, ви поринули в цю атмосферу Сходу? Ну, я все одно, звичайно, вивчаю культуру, особливо, коли береш якийсь фольклорний танець, то ти починаєш вивчати, звідки він пішов, в яких костюмах його танцювали, які особливості цього танцю. От. І так, і страви теж якісь, дуже люблю східні солодощі, і дівчата мої теж люблять. Ми навіть робили такі східні вечірки з пригощанням, всякі пахлава, халва, зефір, рахат-лукум. Це все дуже солодко і якось так ну, приємно, по-дівчачі. Ви сказали про те, що ви вивчаєте також про що танок, так? От про що в основному східні танці? Звичайно, не тільки вивчаю про що танок, але ми також знаходимо переклад пісні і намагаємось зрозуміти, про що танцювати. Тому що дуже дивно, коли пісня якась про страждання дівчини, що її коханий поїхав на війну чи кудись там за товаром теж раніше їздили. А в цей час танцівниця танцює і посміхається, і радіє життю. От, тому дуже важливо знати, про що пісня. Ну і, в принципі, пісні, як і у нас на Сході, про труднощі життя, про радості життя, про якісь… І про кохання, напевно. Про кохання обов'язково. Про кохання дуже багато пісень. Про коханого, про кохану, про щасливе кохання, про нещасливе кохання. Це основна тема. А чи складно взагалі навчитися танцювати східні танці? Що для цього потрібно? Я думаю, однозначно пластичність, а можливо, її можна набути вже в ході занять, так? Як я завжди кажу, танцювати не складно, якщо ти хочеш, якщо танцю просить душа і серце. От. І тому навіть на першому занятті я дівчатам показую не дуже складні елементи, і при великому бажанні у всіх все виходить. В східних танцях не треба дуже велику розтяжку, не треба сідати на шпагат. Якщо це є, це, звичайно, плюс танцівниці, але це не обов'язково. І тому а пластичність розвивається, і вона сидить в кожній жінці. Просто в якийсь момент жінка має відчути себе красивою, ніжною, гарною, і тоді танець виходить дуже красивим. А окрім пластичності, от що можна за допомогою східних танців ще от… Осанка. Одразу появляється осанка, з'являється впевненість в собі. В цих танцях я допомагаю нашим жінкам згадати, що вони все ж таки жінки. Що вони не призначені для того, щоб бігати від кухні на базар, готувати, стирати, щось робити, а вони призначені для того, щоб одягати гарні браслети, робити манікюр, педикюр, зачіску, посміхатися і зваблювати чоловіків. А схуднути можна, до речі? Схуднути можна від будь-якої фізичної активності, якщо вона регулярна і якщо вона приносить задоволення. Тому у мене часто дівчата просять музику, під яку ми танцюємо. Вони її включають собі вдома, коли прибирають, коли
там їдуть кудись, і постійно протанцьовує дуже багато відео таких, як дівчата миють посуд, і тут кидають все і починають танцювати. Прямо це насправді виходить такий подвійний ефект. І танцюєш, спалюєш калорії, так, прибираєш, спалюєш калорії, так, тобто так. Поєднувати можна абсолютно. Як закарпатці ставляться до цього стилю танцю, і вам чи було важко взагалі починати саме таку викладацьку діяльність свою? Ну, закарпатці, до речі, дуже позитивно ставляться. Я не знаю, мені постійно пишуть відгуки. Крім того, у нас є, ну, не тільки в Закарпатті, а взагалі багато де в Україні, такий стереотип, що східні танці – це от манетки, шарварчики, ліфи, і там встала, потряслась і все. А коли зараз починаєш показувати дійсно різні різновиди, що не обов'язково це манетки, і дуже гарні костюми, дуже гарні рухи, і дуже багато різновидів східних танців, всі навпаки захоплюються і кажуть, ми не знали, що це також східний танець, що це дійсно гарно, жіночно, не вульгарно, а дуже красиво. От. І тому мені зовсім не складно було. А викладати я почала, так скажемо, ну, досить випадково через те, що в Мукачеві у нас немає ніякої школи східних танців. Я займалася колись, і коли приїхала, чесно кажучи, думала, що я кину вже, перестану східними танцями займатися, зайнялась фітнесом, танцювальним фітнесом. От. Але тут в Ужгороді почали проводити фестиваль східних танців. Мені написала одна з організаторів, запропонувала приїхати і спробувати виступити. Я написала своїй викладачці в інше місто, вона мені скинула музику, сказала, ший костюм і їдь, я тебе благословляю. От. Звичайно, після перерви у мене були деякі труднощі з танцями, але я все одно поїхала, знову окунулася в цю атмосферу танцю, краси, жіночності і зрозуміла, що мені цього дуже не вистачає. І я якось сказала, показувала дівчатам, як я танцюю, показувала костюми, і всі почали казати, ну так давай, вчи нас теж, ми теж хочемо такого, такого немає в Мукачеві. От, і я так трохи понавчалася, поїздила по майстер-класам, до сих пір, до речі, навчаюся постійно, як є можливість, кудись їду. Ніколи не пізно. Да. Навіть вступила на хореографічне відділення університету. Нічого собі. От, для того, щоб ще знань набути. От. І почала викладати поступово-поступово. І от в ці вихідні вже три мої учениці будуть їхати в Ужгород на фестиваль східного танцю. Вау. Хто сьогодні ваші учні? Ми зрозуміли, що це маленькі дітки, так? Старші жінки, от. Як часто вони приходять на заняття і наскільки хочуть займатися? До речі, однаково приходять як маленьких дівчаток, так і старших жінок. Просто старші жінки не завжди мають час, на жаль, в нашому житті, в зв'язку з роботою, з сім'єю, але вони намагаються, вони постійно мені пишуть, я не забула, я прийду, от зараз розгрібусь і прийду. І я їх розумію, тому ніколи не сварю і завжди намагаюся підтримувати їх у цьому заохочуванні. І приходять жінки і більш старшого віку, і більш молодші дівчата, там 20-25 років. І, ну, дівчата така основна категорія у мене зараз від 8 до 12 років. Їх багато прийшло вже. І я думаю, що ми вже будемо ставити груповий танець нарешті. Угу. Щодо групового танця можна очікувати від вас, так? По одній вони також виступають, я зрозуміла, так? Так. І які вже здобутки є? Я зрозуміла, що дівчата тільки будуть виступати, але чи є вже якісь здобутки у тих, які, ну, займаються якийсь деякий час? Так, дівчата вже отримали свої перші медалі, от, привезли, дуже раді цьому. І такі виступи спонукають їх пробувати ще різні танці, різні категорії, от, і рости в своїх здобутках.
Що для дівчинки, от ви сказали, категорія 8-12 років, для такої маленької дівчинки, що можуть дати східні танці? Тому що стилів надзвичайно багато зараз, і чимало з них обирають, знаєте, такі, ну, напевно, молодіжні більш, там, не знаю, брейкданс, да? Але мені здається, що для дівчаток більше підходять ось якісь такі танці, як східні, що вони дають? Чи можуть вони дати більш жіночності, так, навчити жіночності маленьку дівчинку, щоб в майбутньому, ну, не знаю, там, стала якоюсь такою гарною, тендітною, не знаю, от в такому контексті. Я взагалі дуже рекомендую багатьом дівчатам ходити, хоча б попробувати східні танці. Тому що ці танці дають дівчатам впевненість собі, дають гарну поставу, вони розвивають жіночність і причому таку хорошу жіночність, лагідність, пластику. До речі, східні танці танцюються завжди у дівчат часто з розпущеним волоссям, з браслетами, з різними прикрасами, як серги та якісь кулони, кольє. От. І тому дівчатам це дуже подобається. В юбочках, опять же, дуже таких пишних, гарних і різнокольорових. От. І дівчата з захопленням приходять. І постійно навіть на тренуваннях одягають браслети, одягають ці юбочки з монетками, дуже вони їх люблять. От. І тому, ну, спробувати мають всі. А далі вже як піде, я розумію, що всі ми різні, і дівчата різні, і комусь дійсно більше до вподоби брейк-данси, це чудово, тому що я дуже люблю різні різновиди танців. І дуже захоплена, коли наші діти чимось займаються, задоволенням. Ви трішечки оговорилися вже про те, в чому вдягнені дівчата, так? У вас дуже класні костюми. Чиєте самі, чи, не знаю, там, замовляєте десь? Чи дешево це, чи навпаки, це дорого? Тому що багато батьків хотіли би, можливо, в чимало секцій відправити своїх дітей, але насправді на сьогоднішній день не кожен, не знаю, там, батько чи мати не можуть, ну, фінансово чимало захоплень дітей підтримувати в плані фінансово. От у вас як? Ну, це взагалі по-різному. Тобто можна зробити і самі костюм. Я частини костюма замовляю, там юбку пошити або там плаття якесь, а потім прикрашаю вже сама, тому що прикрашати у кравчині – це дуже дорого. А сама я вже якось, і крім того, я бачу костюм, і мені в ньому танцювати, і тому я більше знаю, де треба, щоб воно шелестіло, висіло, де треба просто якісь стразики наклеїти. От. І не можу сказати, що це дуже дорого. Порівняно з бальними танцями це не так дорого. Але, звичайно, коли дівчата вже танцюють як професіонали, коли вони їздять на міжнародні конкурси, то там вартість костюму може доходити до декілька тисяч доларів. Тому що там вони, як і бальні, усипані камнями Сваровські. Вони дійсно витвори мистецтва і дуже гарні. Ну, ми поки що обходимося своїми силами, шукаємо разом з мамочками по всім секундам якісь цікаві, не дуже дорогі плаття, де є камінчики, потім їх спорюємо і вже використовуємо для костюмів. І, до речі, у мене вже всі знайомі дзвонять, телефонують і кажуть, тут от там в такому-то магазині щось є таке, що тобі може сподобатись, іди, біжи. От, і я біжу, дивлюсь, чи дійсно це підійде, чи іноді не підходить, а іноді дуже хороші знаходимо. Це насправді дуже класний варіант. І добре, що можна от в такому випадку хоча б зекономити, так, щоб сконцентруватися на основному на східних танцях, щоб не задумовуватися про костюми, про те, скільки вони коштують, правда? Головне, щоб залюбки от танцювати, і це приносило задоволення. Я знаю, що ви також самовдосконалюєтесь, ви вже про це сказали. Нові танці, новий вид танцю, який ви вже освоїли, так, це зумба. Так, це більше зумба-фітнес, так скажемо. Це танцювальна програма на основі латиноамериканських та мирових хітів. Але до цього, ну, так як я любила танцювати завжди,
Я дізналася вже дуже давно, що є зумба. І дуже довго сподівалася, що десь хтось вивчить зумба і почне викладати в Мукачеві. Але якось час йшов, я все дивилася відео, для себе щось вчила, і тут дізналася, що цієї весни буде навчання в Києві. І для навчання не обов'язково бути хореографом, тобто мати хореографічну освіту. І я і ще одна дівчина, ми поїхали на навчання, і тепер у нас є ліцензія, і ми маємо викладати зумбу. Це більше для схуднення, і дівчата, до речі, дуже люблять поєднувати, танцювати зумбу, а потім залишатися на східні танці. Непоганий варіант. Що плануєте в майбутньому? От маємо вже східні танці, зумба. Чи є якісь плани? Чи зупиняємося от на цих двох напрямках, вдосконалюємося, або, можливо, щось інше ще будемо робити? Ну, я взагалі цікавлюся і при всякої можливості намагаюся знаходити щось, але, звичайно, у всіх напрямках бути професіоналом дуже складно. І тому я вивчаю для себе багато, але думаю, що поки зупинюсь на цих двох. І планую розширяти свою школу танців, щоб більше дівчат дізнавалося, планувати виступи, можливо, якісь фестивалі в Мукачево східних танців, або якісь флешмоби по зумбі. Ми от спробували нещодавно, була зумба під сакурами. От такий початок. І сподіваюся, що все більше дівчат буде приходити. А на зумбу, до речі, і хлопці можуть приходити. Так, звичайно. Чи є у вас мрія? Ну, у мене була мрія, щоб моя робота була зв'язана з танцями. Все життя танцювала. Мене не віддали на танці, але я завжди, скільки себе пам'ятаю, стільки там почую музику і танцюю. Але я думала, що моя мрія вже не здійсниться, у мене була робота, у мене була сім'я. Але в зв'язку з переїздом я залишилась без роботи, і так моя мрія стала реальністю. І коли я вступила на хореографічний факультет університету, це взагалі була найбільша мрія. Я з задоволенням вчусь. Я дійсно читаю всі ці підручники, мені дуже подобається в цьому розбиратися. Я не устаю, коли веду заняття, я навпаки заряджаюся від дівчат. І тому, можна сказати, моя мрія стала реальністю. Ну, вам насправді дуже пощастило, тому що, ну, я думаю, варто на цьому зосередитися, щоб кожен закарпатець зрозумів, що навіть коли все здається вже, ну, не знаю, там дуже погано, так, це новий крок, початок до чогось нового, так, і не завжди, от це якось переломний такий може бути момент в житті у кожного. Не варто пускати руки, прямувати, так, і все. Все міняється на краще. Навіть тоді, коли ти це вже не сподіваєшся. Саме так. Ну і таке запитаннячко, до прикладу, вам запропонували от саме зараз зібрати з собою три речі. Обрати для себе країну будь-яку, вам оплачують її, до прикладу, так, уже квиток купляють. Яку країну ви обрали, які б три речі з собою взяли? Ну, я мрію все-таки потрапити в Турцію. От, подивитися танці в їх середовищі, і, мабуть, взяла би з собою, ну, із таких, не будемо брати банальних предметів, там, праску, да, чайник і ще щось. От, мабуть, взяла би з собою свій костюм, який сподівалася, що, можливо, десь мені вдасться його вигуляти і станцювати. Взяла би косметику. Необхідна річ для кожної жінки. І для танцівниці особливо, тому що буває по-різному. Ну і, звичайно, камеру, щоб все це залишити у спогадах. От бачите, Антоніна, одна мрія здійснилася, до іншої мрії ми знаємо, що нам треба робити, так? Тобто є, все ж таки є у вас ще одна мрія, Туреччина. Я сподіваюся, що вона здійсниться вже найближчим часом. Ну і насправді дуже гарно вам дякую за розмову, було надзвичайно цікаво. Я сподіваюся, не тільки мені, а й закарпатцям. Ну і, можливо, наостанок щось їм побажаєте. Так, наостанок я хотіла би побажати всім сподіватися і вірити, і ніколи не опускати руки, тому що все, що стається, все стається на краще.
Перше, а по-друге, вірити і знати, що ніколи не пізно йти до своєї мрії. Дякую, гарно. На такій оптимістичній ноті ми завершуємо нашу розмову. Це була Антоніна Недбайло, викладач східних танців. Вам же бажаю гарно провести цей день, ну і, звичайно, до зустрічі.